Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про реєстр нерухомості із Валерієм Ковальовим, директором департаменту державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Пане Валерію, вітаю вас. Отже, із 1 січня 2013 року запрацювала нова система держреєстрації нерухомого майна. В чому переваги її? Ну, переваги насамперед полягають в тому, що держава взяла на себе обов'язки по наповненню, зберіганню і, як кажуть, наданню повноцінних послуг громадянам України та юридичним і фізичним особам. Чим істотно відрізняються нові правила гри від попередніх? Ну, насамперед, нова система державної реєстрації речових прав базується на новому законі, який набув чинності з 1 січня 2013 року. В ньому насамперед зосереджені такі засади, які по-новому пропонують всім мешканцям України ставитись до реєстрації речових прав на нерухоме майно. Цей закон визначає засади роботи єдиного державного реєстру. Єдиного, я підкреслюю, тому що він один. Цей державний реєстр, він в собі об'єднує ті реєстри, які були і працювали до 1 січня 2013 року, а це реєстр нерухомого майна, який в ЛОБТІ, це державний реєстр іпотек, реєстр заборон відчуження і реєстр обтяжень. Тим самим держава показує, що вона певним чином наводить лад в системі державної реєстрації. Наводить лад в новій системі державної реєстрації. От яка сьогодні процедура, щоб, скажімо так, оформити ці права на нерухоме майно? Наголосіть на цьому, будь ласка. Насамперед, закон передбачає, що державний реєстр наповнюється по заявичому принципу. Що це таке? Не кожна особа повинна відразу після набуття чинності нового закону йти до реєстраційної служби і реєструвати свої права на нерухоме майно. Реєстрація прав на нерухоме майно відбувається у випадках, коли цього вимагає ситуація. Тобто, якщо відбувається якась операція? Так. Або якщо особі потрібно здійснити якусь оборудку за своєю нерухомістю, він йде до нотаріуса, який, так же, як і державний реєстратор, наділений повноваженнями, як спеціальний суб'єкт. От. Або якщо реєструються права на нерухоме майно, які набуваються вперше. Перед тим, як іти до нотаріуса, які потрібні документи зібрати? Ну, для того, щоб йти до нотаріуса, перелік документів, він відрізняється у тих випадках, яка сама процедура, яка сама оборудка буде здійснюватися у нотаріуса. Але в будь-якому разі є певний набір якихось документів, які є, так би мовити, ключовим. В будь-якому разі необхідно до нотаріуса або до державного реєстратора у разі якоїсь оборудки з нерухомим майном принести документ, що підтверджує право власності на нерухоме майно, його копію, також паспорт, ідентифікаційний код та їх копії, сплатити державне мито 119 гривень або сплатити плату за надання витягу у розмірі 120 гривень, а також надати документи, що підтверджують перехід або набуття там права власності. Хто має доступ сьогодні до нової системи реєстрації державного майна?
Доступ до державного реєстру речових прав на нерухоме майно мають державні реєстратори та нотаріуси як спеціальні суб'єкти, які виконують функції державного реєстратора. Скажіть, будь ласка, хто в сільській місцевості веде ці питання, якщо, наприклад, там нема нотаріуса? Ну, в будь-якому разі, якщо виникає питання по якійсь оборудці, в якій повинен рішення приймати нотаріус, то де б юридична або фізична особа не знаходилася, вона повинна йти к нотаріусу. Тому що, згідно законодавства, нотаріус повинен... Винятково нотаріус. А якщо це відноситься до компетенції реєстраційної служби, то на сьогодні реєстраційна служба має дуже розгалужену систему своїх представництв. У нас 583 територіальні підрозділи створені по всій Україні. І ми представлені дуже широко на дуже, скажімо так, ну, на рівні районів представлені наші представництва. Тому, якщо у жителів якогось села або там міського типу населеного пункту виникла якась необхідна ситуація, щоб здійснити якісь записи або внесення інформації про себе до державного реєстру, вона повинна звернутися до найближчого районного центру, де вона знаходиться, в населеній пункті, і там наша реєстраційна служба існує. Пане Валерію, чи гарантує новий закон захист інтересів власників нерухомого майна? Ну, саме з цією ціллю і створена ця система єдиного державного реєстру. Вся інформація, яка потрапляє до бази даних, вона зберігається. Адміністратором цієї системи є державне підприємство, яке знаходиться під підпорядкуванням Міністерства юстиції. Інформація носить конфіденціальний характер. Реєстратор, який здійснює операції з внесенням інформації до державного реєстру, має електронний ключ. Це, ну, так би мовити, новшество, яке в цій системі. І тільки за допомогою свого цифрового підпису він цю інформацію вносить, і обов'язково адміністратором відслідковується і час, і день внесення цієї інформації. Тому, так би мовити, відслідкувати весь хід державної реєстрації можна по секундам. Щойно державний реєстр розпочав свою роботу, як люди скаржаться на черги і повільну роботу представників служби. Які недоліки все-таки, в чому ще залишаються цього закону? Недоліки були. Я так розумію, що це питання пов'язане насамперед з містом Києвом. Тут у нас були деякі складності, пов'язані з тим, що місце знаходження Державної реєстраційної служби міста Києва знаходиться не дуже в зручному місці розташування. Тому, так би мовити, розуміючи цю ситуацію, було прийнято рішення про відкриття в місті Києві, так би мовити, додаткових пунктів по прийманню громадян. Така одна з таких місць, це реєстраційна служба відкрила на вулиці Бажана, 7Є, та на вулиці Верхній Вал, 32. Так що, якщо у громадян є бажання, так би мовити, кудись зручніше добиратись до цих місць, то прохання звертатись до цих відділів реєстрації прав. Сьогодні йде мова про спрощення оформлення документації необхідної, але нотаріуси займаються, безперечно, цим питанням. Йде мова, стоїть мова про вартість. Вартість значно зросла на ці послуги. Ну, вартість зросла, так би мовити, штучно, оскільки якщо розкласти всю операцію нотаріуса і грошову складову, то нотаріус виступає, ну, в першу чергу перед вчиненням якоїсь нотаріальної дії, в першу чергу як реєстратор. А за операцію з внесення в реєстр інформації за старим владільцем майна,
сплачується державне мито 119 гривень та витяг з державного реєстру 120 гривень. Потім нотаріус робить оборудку з нерухомістю, тобто вчиняє певну нотаріальну дію. Там плата становить 68 гривень за надання інформації і використання старих баз даних, які є невід'ємною частиною нового реєстру, нового державного реєстру речових прав. Здійснюється відповідний пошук. Туди входить і основна, так би мовити, грошова складова – це послуги нотаріуса. Нотаріуси, у зв'язку з тим, що процедура, на їх думку, ускладнилася, вони, так би мовити, беруть на сьогодні більшу плату, ніж брали до 1 січня. І слідуюча дія нотаріуса – це також, як державного реєстратора, по внесенню інформації вже за новим власником майна, яке перейшло від старого власника. Там новий власник також сплачує 119 гривень за держмито і сплачує 120 гривень за витяг. Для, так би мовити, набувача, ну, я не думаю, що це дуже великі такі гроші, щоб зробити операцію по набуттю прав власності на нерухомість вже більш-менш якоюсь обґрунтованою. Для того, щоб здійснити ту чи іншу операцію, наприклад, з продажу квартири, необхідна справка-характеристика, довідка-характеристика на цю квартиру, яка продається. Так? Хто зараз займається цим питанням? І якщо, наприклад, перепланування квартири, як узаконити? Згідно діючого законодавства, яке набуло чинності з 1 січня, серед документів, які подаються до органів реєстрації або до нотаріусів, такого обов'язкового документа, як справка БТІ, не входить. Справка БТІ вимагається, скажімо так, справка, технічний паспорт БТІ вимагається лише в тому випадку, якщо реєструється майно, яке тільки що збудоване, тобто новозбудоване майно, яке перебувало у стадії реконструкції, майно, яке створилось у процесі поділу або виділу із іншого майна. Тоді вимагається справка, характеристика БТІ, технічний паспорт. В будь-яких інших випадках цей документ не вимагається, а якщо, скажімо так, перепланування на сьогодні не вважається, скажімо там, препоною для реєстрації прав на нерухоме майно. Новий власник, який купує квартиру, він хоче бачити документ з узаконеним моментом перепланування. Як тоді буде? Ну, якщо власник, новий власник, мене, який хоче набути право власності на ту чи іншу квартиру, захоче і, так би мовити, попросить старого власника виготовити такий технічний паспорт, то це є їх особисте бажання. За бажанням. За бажання. Тобто головної такої вимоги вже на сьогодні немає? Немає, і державні реєстратори і нотаріуси цей документ не вимагають при реєстрації нерухомого майна в єдиному державному реєстрі. Нова система державної реєстрації нерухомого майна, вона базується на істотно нових документах? Так, це документи, які були прийняті на протязі 2012 року і 2010 року. Це закон України про реєстрацію речових прав на нерухоме майно, який був прийнятий у 2010 році, а потім з певних причин, був перенесений, ну, дія його набуття була перенесена на 1 січня 2013 року. І постанова Кабміна про порядок ведення державного реєстру речових прав на нерухоме майна – це 703-я постанова Кабінету міністрів. Є ще сьогодні така думка, що посадовці місцевого самоврядування дозволять частково заміщати нотаріуси. Чи не сприятиме це запровадженню практики певних видів зловживань, якщо це дійсно так?
Я так розумію, це питання полягає в тому, що місцеві адміністрації будуть заміняти функції нотаріуса. Ну, це взагалі неможливо. У них і залишається певна функція, це є, скажімо так, комісії з приватизації, які видають певні документи особам, які здійснюють приватизацію свого житла. Це єдиний документ, який вони видають. Пане Валерію, і на сам кінець, от що потрібно сьогодні ще вдосконалити, щоб ця нова система державної реєстрації нерухомого майна існувала досить позитивно? Ну, скажімо так, перше за все, це не заважати зараз цьому встановленню, а підтримувати його усіма наявними, скажімо так, засобами. І основне полягає в тому, щоб поліпшувати матеріально-технічне становище реєстраційних служб, як самих реєстраторів, так і, скажімо так, ресурси, які дозволяють громадянам набувати цивілізованих таких, скажімо так, моментів по звертанню до державного реєстратора. Я маю на увазі, насамперед, це запровадження таких механізмів, як цифрова електронна черга. Воно ще має бути введено так, в дію? Так, ми плануємо це зробити, оскільки європейська практика, і я так вважаю, що ви також з цим в повсякденному житті сталкувались, коли звертались до офісів наших мобільних операторів, так? Ви приходите туди, підходите до веб-порталу, берете свій номер і чекаєте свою чергу, щоб не створювати якогось ажіотажу біля вікон, де йде прийом громадян. І коли мова може йти вже про введення у дію такої електронної черги? Уряд зараз надає цьому величезну увагу. Створена робоча група під керівництвом віце-прем'єра Вілкула. Це питання буде там також підніматись для того, щоб виділити певні кошти на облаштування таких засобів. Дякую глядачам. Нагадаю, що це був Валерій Ковальов, директор департаменту державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Ми говорили про реєстр нерухомості. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.